Аліна імунізувалася. Друге щеплення американською вакциною зробила у липні. Каже, за кордон не збирається, але з цікавості спробувала отримати електронний сертифікат. Я делала это для себя, мне хотелось привиться. Когда я узнала, что есть возможность, что можно получить сертификат в Дії, я залезла, пыталась, я там и головой крутила, и все делала. Но мне пишут, что данных о моей вакцине не найдено, и я не смогла подтянуть сертификат в эту в Дію. Спочатку треба пройти таку собі перевірку. Додаток «Дія» має розпізнати ваше обличчя. Тож, аби отримати сертифікат вакцинації, намагаємося повторити процедуру ще раз. Підписуємо, що вони зараз скажуть. Сертифікат недоступний. Дівчина записалася до сімейного лікаря, аби взяти паперовий документ про імунізацію, а ще уточнити, чи всі дані внесли до бази вірно. А от мені сертифікат у Дії отримати вдалося. Після кількох невдалих спроб ідентифікації, додаток таки розпізнав моє обличчя. Тож тепер у переліку електронних документів маю два нові – внутрішню та міжнародну довідки. Обидва вони діють півроку. Крім того, на відміну від паперового варіанту, електронний містить більше інформації, кажуть лікарі. Ковідний сертифікат, він в собі задержит, крім сведений о вакцинації, ще сведений о ПЦРах, які брались у пацієнта, і сведений о тому, якщо людина переболіла ковідом. Однак у Міністерстві закордонних справ попереджають, навіть якщо ви отримали електронний сертифікат, не варто квапитися із подорожами, адже правила в'їзду до різних країн змінюються чи не щодня. Також в уряді обіцяють карати за підробку довідок про вакцинацію. Максим Чумак, Володимир Безоблюков, телеканал «Донбас».